Значить, всім привіт. Мене звати Віталій. Сьогодні хотів би розказати щось дуже цікаве і дійсно корисне, але буду розказувати про кросплатформену розробку на Свіфті. Тема з'явилась досить так випадково. Під час одного з кофібрейків дискутували про спектр застосування Свіфту, і якось так вийшло, що якраз піднялась тема, чи можливо щось робити на кросплатформеній для кросплатформеної розробки на Свіфті. Дискусія тривала досить довго і завершилась тим, що я почав інвестигейшн на цю тему. Власне, сьогодні поговоримо десь в такому порядку. Почнемо з того, що що таке, по суті, Swift. Не будемо сильно даватись подробиці, тому що, можливо, вже хтось має досвід реальної роботи на ньому, скоріш за все, тому що він вже так досить широко використовується. Я просто розкажу свої загальні якісь спостереження на цю тему. Після цього я розкажу, власне, які наразі я знайшов можливості кросплатформеної розробки на Swift. Потім порев'юємо окремий один варіант. Раз інструмент – це Silver, можливо, хтось вже чув про нього. Далі буде трошки порівняльної статистики, спеціально зібраної для цієї презентації. Ну і, власне, потім можете задати свої питання, я спробую відповісти, на що зможу. Власне, що таке Swift? Хтось, як я вже казав, можливо, мав можливість попрацювати з ним на своєму проєкті, хтось про нього тільки чув, хтось, можливо, хотів би щось вже написати на ньому, як я, наприклад, але чекає якоїсь стабільної, більш-менш адекватної версії, тому що нинішні ще досить недосконалі. Все одно не дочекаємось, це Apple, так що будемо працювати з тим, що є. На слайді я вивів сюди презентацію, опис, який був доступний на Вікіпедії. Він досить сухий, незрозумілий, тому власне, з своєї сторони, в двох словах, чим він хороший та не дуже. Ну от, якраз хороший і не дуже. Це перший пункт, тому що він неоднозначний. Тобто немає якоїсь такої от пункту, який можна було 100% сказати, от він в цьому дуже, дуже крутий. Тому що, ну от, наприклад, кажуть, що він легкий у вивченні. Так, це дійсно так і є, він легкий у вивченні, все класно. Але все ж таки він одночасно і стає складніше, чим далі ти в нього заглиблюєшся. Тобто стартувати на ньому так легше. Якщо потрібно щось реалізувати вже більш складне, на більш там низький рівень якось виходити, натикаєшся на якісь обмеження, такі костелі, які дуже важко побороти. Далі кажу, що він там легко читаємий, тому що він там схожий на Ruby, на Python, кожному на своє воно щось нагадує. І дійсно він набагато легше читається, ніж, скажімо, там той Objective-C, але це знову ж таки тільки на старті. Якщо в тебе якась середня аплікуха або там маленька аплікуха, все виглядає дуже гарно. Якщо ти починаєш будувати щось таке більш середнє, більше середнього, то знову ж таки починаються складнощі. Код стає дуже такий громісткий, особливо там, коли починаються використання такі там функція, функції, функції, там взагалі просто катастрофа. Тобто, якщо немає якоїсь загальної вже продуманої моделі архітектури, от заздалегідь вивіреної, то, скоріш за все, стикнете з тим, що readability буде дуже низька. Далі, кажуть, що він ще й безпечний. Ну, так і ні. Знову ж таки, з однієї сторони, він дуже спрощує роботу програмісту, бо реально зменшує кількість інформації, яку девелопер має якби зберігати в голові. З іншої сторони, error handling, різноманітніші є нюанси, які все ще знову ж таки недосконалі, а багато де навіть взагалі там заходять ще в стару імплементацію, і теж приходиться з цим миритися і якось воювати навіть. Але є один отакий суттєвий плюс. Це те, що він став open source. Оце, власне, нас і цікавить. Що нам це дає? Це гарантує його розширення в майбутньому від ком'юніті, можливо, від якихось компаній, які хочуть його принести в цей світ і якось далі розвинути. Це дає йому збільшення секюрності, тому що коли розробляється open source project, є якісь нюанси, які, наприклад, у Apple це норм практика, коли
Якийсь шматочок коду був написаний дуже давно, і він довго не виправлявся, і через те якась бага, security бага могла прожити дуже довгий час, поки один з хакерів десь його не знайшов випадково. Коли над таким продуктом працює ком'юніті, такі баги якраз можна набагато швидше відтрекати і пофіксити. Відповідно, це набагато секюрніше і багато різних можливостей можна отримати. Плюс він менш забагований може бути. Це дуже класна штука, і знову ж таки, воно дає можливість Swift пушити для інших платформ. Ну, то буде все в майбутньому. Що ми можемо сказати про кросплатформену розробку? Кросплатформена розробка наразі, з того, що я знайшов, виділяє три пунктики. Перший це ну, не зовсім кросплатформена розробка, тому що це фактично конвертація Swift на іншу мову програмування. Зокрема, знайшов двох ініціативних чуваків з Кремнієвої долини, які розробили такий собі скрипт. Вони над ним довго дуже працювали, в них була мета зробити аплікацію повністю на Xcode, на Swift, використовуючи Xcode з UI-кою, такий собі калькулятор, і потім його сконвертувати в Java, в Android, для Android аплікації, тобто щоб можна було використовувати ту саму UI-ку, той самий код, ту саму логіку, але для Android платформ. І в них це навіть вийшло, вони там виклали відосик, що воно якось працює, там є певні якісь кроки, але не зрозуміло, для чого вони це сказали, коли виявило, що цей скрипт у них дуже сильно захований, вони його не шарять, нікому не дають, і взагалі такі вони дуже жадібні люди. Тому цей пункт довелося дропнути. Другий. Там є такий threefold процес, описаний прикольним девом, якщо не помиляюсь, з Франції, Ромейн Гоєт. Який, власне, зміг розписати і пояснити, як можна сконвертувати свіфтовий код для Android, як його можна запустити, і воно навіть працює. Дуже такий собі важкий підхід, я про нього трошки розкажу на наступних слайдах, але ну, він не ідеальний теж. Ну і третій варіант – це використовувати Silver. Що таке Silver, теж далі в презентації я вам поясню, розкажу, як зможу. Ну от, власне, підхід описаний Romain Goethe. Можливо, хтось на це вже натикався, тому що є там окремий блог, кому цікаво, може потім подивитись. В кінці презентації є додатково урли на деякі виділені моменти. Відповідно, там є лінка на блог цього девелопера, навіть є там сорси на Git запущені, що можна спробувати самому це забілити і подивитись на цю магію. Фактично підхід заключається в чому? Ми пишемо свіфтовий код. Цей код ми маємо перше почистити від різноманітних SwiftCore специфік речей. Тобто ми не можемо використовувати деякі свіфтові фішки, ми не можемо використовувати UI-ку, ми не можемо використовувати загалом багато чого. Далі ми там пишемо свіфтовий код. Використовуючи свіфтовий компілятор, ми генеруємо проміжну репрезентацію LLVM. Цю потім проміжну репрезентацію ми знову ж таки використовуємо, але вже нам потрібно для цього Android NDK з його тулчейном через термінал. Знову ж таки ми його конвертуємо, генеруємо такий собі object файл. Для цього object файлу ми потім прописуємо GNI Bridge. Ну, в блогі написано на сях. Я не знаю, наскільки то доцільно. Я думаю, можна навіть спробувати на чомусь іншому написати, але це таке. Це теж поле для експериментів, я б сказав. Після того, як ми написали цей Bridge, який фактично нам дозволить використовувати цей об'єкт, ми його вже потім запаковуємо в Android аплікуху і можемо навіть ранити. Це працює на якихось маленьких, там в блогі взагалі варіант банально виведу в блог Hello World. Я спробував піти трошки далі, спробував написати сортування бульбашкою такого масивчику, про що там детальніше я далі розкажу. То було дуже важко і дуже багато часу на то пішло, тому доцільність цього методу викликає більше запитань.
Ну, як ви бачите, з плюсів і мінусів, плюси це хіба що те, що це дійсно чистота експерименту, це 100% свіфтовий код, який запустився на Андроїді, і все круто. Мінусів, ну, теж вистачає, тому що фактично ми не можемо використовувати багато чи яких свіфтових фіч. Ми для того, щоб це запустити, це реально дуже важко на цей брідж написати і це все якось зібрати докупи. Ну і фактично useless, тобто реально це використати на якомусь живому проєкті, ну це не дуже доцільно буде. Це в якості експеримента. Далі є в нас Silver. Що таке Silver? Власне, це безкоштовна імплементація, я б сказав, що навіть не імплементація, а трошки інтерпретація еплівського свіфту. З його допомогою можна реально писати на свіфті під .NET, Java, Android, Cocoa. Особисто я пробував знову ж таки суто на Android. Є окремі теж блоги, чуваки пробують писати на ньому під інші платформи, і в них навіть виходить, і це реально працює. Окремо, знову ж таки, в кінці, в useful лінках, ви зможете знайти лінку на один з таких блогів, де рев'юер, власне, пробує писати такий собі калькулятор на Сілвері в їх IDE-шці і заранити його під iOS і під Android. Тобто, кому цікаво, можете глянути. Silver був розроблений хлопцями з компанії RemObjects, які колись пожаліли ще розробників на C-Sharp і спеціально для них розробили ряд тулзів, щоб вони могли писати мобайл аплікації, не вивчаючи там Objective-C, Java. Ну, але то вже інша історія. Тому в них, в принципі, багато різних інструментів, і це такий досить непоганий крок. Тож, що таке фактично цей Silver? Це такий тулчейн, який в собі містить цілий environment для розробки аплікацій мобільних. Він включає в себе рішення для розробки навіть під Windows. Тобто, фактично, використовуючи Visual Studio, ви можете їхні там додаточки, які можна легко викачати, тому що це все free. Можете спробувати навіть під Windows писати щось на Swift і перевірити, як то буде працювати. Один мінус, то що якщо вам треба буде все ж таки це заранити там на iOS, то вам все одно треба буде Mac. Ну, це вже common проблема для кросплатформеної розробки. Для Mac використовується в них є своя IDE-шка, називається вона Fire. На скріншоті не знаю, добре видно чи не добре, в принципі, скріншотик маленький. Трошки розлізлася верстка після експорту. Десь так вона виглядає. Нічого в ній такого нового, надзвичайного немає. Скоріше, з того, що я помітив, воно поєднує в собі все best of best з різних ідеєшок. Щось з Xcode, чесно, додане. Щось з Android Studio додане. І це все працює like a charm. Тобто це реально класна штука. Якби воно ще сапортило нативну розробку, можливо, я б навіть з Xcode на нього прийшов зручніше. Фактично він охоплює всі необхідні фреймворки. Що це значить? Це значить, що ми не зможемо робити повноцінні нативні аплікухи під iOS Android, поки ми не підключимо все, що необхідне для цієї розробки без цього сільверу. Тобто нам треба встановити все необхідне з Cocoa, нам необхідно встановити Android Studio, нам необхідно встановити JDK, JRE і так далі, і так далі, і так далі. Ми це все злінковуємо з нашою IDE-шкою, і воно все працює далі нативненько. Воно підтягує всі фішки, і де воно саме не може впоратись, воно потім переключає відповідно на IDE-шку, яка вам потрібна. Власне, засетапити тут дуже легко. Ми реєструємося в Private Beta програм. Це бета фрішна. Ми заходимо, реєструємося, викачуємо відповідно SDK для платформи, яка нам необхідна. Виставляємо шляхи на Cocoa, JDK і так далі. І вже можемо починати код, створювати project, писати код, з ним працювати.
Власне, як то все виглядає, на жаль, в мене скріншотів тут немає. Кому цікаво, знову ж таки, там в блогі є дуже багато скріншотів. Взагалі ця штука важить там 200 чи 300 метрів, і ви вже можете його швидко скачати і попробувати. Тому я не знаю, наскільки тут доцільно було просто скріншоти. Скріншоти не передадуть того відчуття. Єдина складність в ньому з такого, що важко реалізовується, це UI-ка. Оскільки UI-ка має бути нативною. Як то працює? То працює приблизно наступним чином. Тобто в нас, на прикладі Android, у нас є бізнес-логіка калькулятора. Ми написали, які кнопочки що мають робити, є це все реалізовано, реалізовано на Swift, все класно, все працює. Але щоб ті кнопочки під'єднати, ми тикаємо на відповідну XML-іну. В принципі, якщо повернутися назад на цей скріншот, зліва на скріншоті є такий от список файлів, і там от є власне свіфтовий файл Main Activity, їх можна ще інші здавати. В ресурсах є відповідно XML-ка звична з UI-кою Android, для Android. Отже, ми перейдемо на Android Studio для того, щоб працювати з цією UI-кою. Ми можемо додавати різноманітні списки, кнопки, все, що нам необхідно. Але з Android Studio ми не бачимо жодних пропертів, жодних там методів, які в нас реалізовані на Swift в межах Silver. Відповідно, для цього нам треба зберегти всі зміни, які ми зробили з UI-кою. Після цього ми заходимо в Silver і кодом починаємо прописувати find view by ID, витаскуємо референсний об'єкт, далі що він має робити, ми це все прописуємо вручну. Тобто це є такий мінус, і схожа ситуація із X-кодом, і я так підозрюю, що з іншими платформами те саме. В цьому є його такий мінус. Все інше, тобто великий шмат бізнес-логіки, ми реально можемо реалізувати на ньому і з ним працювати. Тож, попрацювавши з ним буквально кілька днів, попробувавши його з різних сторін, можу сказати, що це така споріднена душа до Свіфта, тому що теж досить неоднозначна штука. Його плюси часто є його ж і мінусами. Тобто, окей, плюси, він безкоштовний, але це бета, відповідно, воно ще сире. І деякі речі в ньому ще не працюють. Дебагінг досить складно реалізований і зазвичай приводить до того, що треба дебагати в нативному інвайрменті. Він кросплатформений. Так, це так і є. Він можна ж на будь-яку платформу шарити свою бізнес-логіку, якісь речі, але дуже важко працювати з UI-кою. Дуже важко. В нього хороша ідеєшка. Просто шикарна, з нею класно працювати. Але вона залежна від нативу. Відповідно, це і плюс, і мінус. Ну і головний такий мінус – швидкість. Про що я якраз і розкажу от на такому порівняльному слайді. Що за слайд? Ну, я собі поставив таку маленьку таску. Згенерував масив з тисячі рандомних інтів в рейнджі від 0 до 1000. Після цього цей масив прогнав сортування бульбашкою і, власне, затрекав час, за який воно виконується. Знову ж таки, при конвертації трошки values полізли, тому я розкажу, в мене все записано окремо. Значить, з генерацією рандомних чисел виникло багато проблем при переносенні на різні платформи, тому з межерменту його довелося витерти. Власне, що було зроблено? Тобто перший стовпчик Swift плюс NDK – це підхід, який був описаний Romain Goethem, коли ми взяли шмат свіфтового коду, написаний в Xcode, цей файлик свіфту, ми його спробували переписати, якось трошечки переіначити, для того, щоб воно все ж таки запрацювало при переносі на Android. Був написаний брідж, і власне цей брідж потім був заранений на Samsung S3. Спеціально вибирав два девайси, iPhone 5 і Samsung S3, щоб вони приблизно з однієї ери були, щоб не було такого великого розносу по потужностях. І виявилося, що в цьому плані Swift Native, тобто код заранений свіфтовий на iPhone 5, прямо з Xcode і порівняно з Samsung S3, який заранив той самий код
через НДК, вони, в принципі, вийшли одне на інше. Там щось вийшло 0,2 секунди чи щось таке. Скоріше за все, це через те, знову ж таки, швидкість така через те, що ход був, ну, не зовсім оптимальний. Він писався з думкою про те, що він має ранитись на різних платформах. Варіант з Java на Java. То був написаний просто маленький шмат. Він спрацював, звісно, швидше, тому що там писалось по best practice все, і з думкою про те, що воно має заранити суто на Java, тобто без якихось альтернатив, тобто використовуючи весь спектр можливостей. Ну і власне, Silver в нас, як ви бачите, він в 2,5 рази, там щось секунда з копійками вийшло, та сама таска була виконана. Що не є дуже хорошим результатом. Знову ж таки, я в принципі можу не схильний думати, що це пов'язано з моєю адаптацією, яку довелося зробити, щоб воно все ж таки запрацювало. Бо через те, що це бета, деякі штуки Swift'а не сапортаються в ньому. І тут же приходиться ліпити такі костилі, які б змогли його пропушити далі, щоб воно дійшло якогось логічного завершення. Плюс, можливо, це частково через костилі, частково через те, що сам Silver, він такий, ну, досить повільно ще працює. І врешті от вийшов такий результат. Що з цього виходить? З цього виходить, що використання Swift'у для кросплатформеної розробки – це, скоріше, така ознака специфічних смаків і любові до якогось мазохізму. Поки що. Але це поки що. Чому? Поки що я вам поясню. Нещодавно з'явилась, буквально кілька тижнів тому, на Business Insider з'явилась така дуже гарна стаття, в якій розказувалось про те, що наразі є проблема між Oracle і Google. Що це нам дає? Яка проблема? В двох словах буквально. Google використовує Java, яка по патентах належить, якщо не помиляюсь, Sun Systems, а все, що в це не підпадає, всі залишки, там належать Oracle. І Oracle підозрює, що Google використовує для Android деякі шматки Java, які по патентах їм не належать. І через те вони будуть займатися пресингом в сторону Google і хочуть там, якщо не помиляюсь, щось близько 9 мільярдів доларів за це отримати. І не так страшно сама сума 9 мільярдів доларів, як страшен сам прецедент. Якщо вони один раз погодяться і заплатять усю суму, то фактично Oracle зможе доїти Google потім скільки їм завгодно. І от відповідно до цієї інфи, до цих судових розборів, інсайдер Google каже, що вони вже придивляються до Swift'у. Оскільки це дуже класна мова програмування, їм це все подобається, і плюс те, що він там open source, і все це класно. І вони, в принципі, розглядають можливість в один якийсь прекрасний день перейти на Swift для Android. Зрозуміло, що зараз зробити в межах таких темпах розробки, коли всім все треба ці апки і все треба робити, і перевчати зараз девелоперів, вони не зможуть це зробити в такому м'якому вигляді, як то зробили Apple. Тому це не значить, що там завтра чи післязавтра, чи там на наступному WWDC Тім Кук вийде і скаже, Google пише на Swift. Ні. Це значить тільки те, що вони до цього придивляються, і оскільки Google, в принципі, люди такі не дурні, вони дуже бачать гарно перспективи. Вони бачать перспективу в цій мові програмування, і я думаю, нам теж до того треба придивлятись, тому що поступово ця мова просувається, видає нові інструменти для того, щоб ми могли працювати і робити якісь нові до цього не зроблені речі. Знову ж таки. Кому цікаво, там лінка на цю статтю є в кінці. Ну, власне, в мене все. Питання? Алло, привет. Привет. То есть, по сути, это очень похоже на тот же Xamarin, если знаешь, только на дотнетике. Те же биндинги на Android SDK, на iOS. Только мы пишем на дотнете, а тут на свифте. Да, по сути так и есть, по сути это такая себе альтернатива, но вот с
той целью, что как бы популяризировать больше именно Swift-код. Ну, И понятно. это просто первые пробы пера, поскольку до этого ну, особо никто не решался сделать что-то такое полномасштабное, а здесь ребята, работающие по сути на инициативе, вот попробовали, и, ну, вот, знаешь, я пробовал работать на Хамарине, мне не зашло, а вот тут, ну, очень зашло. Поэтому мне нравится пока мисс больше. Так, а что там под капотом? Реально биндинги на просто методы эти или как-то там по своему схемам? Нет, они в принципе, хоть они и говорят, что это как бы бесплатная такая имплементация Свифта, на самом деле это переписанный, то есть это свой язык Silver, который по синтаксису ну, вот, копирует Swift и всю его логику. Вот. Но Понятно. это сделано исключительно для того, чтобы его было проще портировать на разные платформы. Вот и все. Ребят, со своей стороны могу добавить, я просто предыдущая моя работа как раз была в RAM-объекте. И насколько я знаю, насколько я сталкивался там, это был написан компилятор, который код на Swift транслирует в инструкции ELDB компилятора, который позволяет создавать, ну, по сути, нативные программы. Это то, что касается iOS. Я не уверен по поводу Android. Но то, что касается iOS, на выходе получается программа именно нативная, iOS-ная. Да, вот я об этом как раз и, ну, возможно, неправильно как-то выразился, неправильно донес. То есть оно действительно конвертирует, это полностью нативная аппликуха. То есть это не какое-то что там подобие симуляции, оно полностью нативный код делает, ну, нативную аппликуху. Угу, Да, понятно, спасибо. спасибо.